З гвинтокрилу прямо до операційної. Гелікоптером із зони ООС до відділення політравми лікарні Мечникова доправили 49-річного бійця. У селі Широкине Донецької області Олександр отримав відкриту черепно-мозкову травму та поранення скроні. Осколок зачепив і праве око бійця. Доставили пацієнта при свідомості, проте каже, майже нічого не пам'ятає. Я нічого не пам'ятаю. Ви на позиції були, на дежурстві, на якому? На позиції був. Скажіть, а часто там працює? 700 метрів, 700, 600, 300 метрів від тих зараз. І внезапно почалось? Внезапно прилетіло до мене ось одна тяцька. Операція тривала понад 2 години. Робили її нейрохірурги лікарні Мечникова та спеціалісти обласної офтальмологічної лікарні. Медики зазначають, операція була складна. Внутрішню оболонку ока травмував предмет діаметром 1,5 сантиметра. Проведена первична хірургічна обробка, удалення внутріглазного інородного тіла з цілею зберігання глаза и купирование воспалительных процессов. Когда он пройдет на нашей базе диагностическое исследование и будет понятно по зрительным функциям прогноз, тогда можно планировать, возможно, какие-то реконструктивные еще операции. Все пошло пока нормально, он в сознании говорит, так что надеемся, что все у него в жизни будет хорошо. Однако предстоит еще ряд операций, которые позволят ему восстановить основные функции. Олександр з Томаківського району. Його вже відвідують дружина та 5 дітей. Бажають голові родини скорішого одужання. Сам же Олександр мріє не тільки про відновлення здоров'я. Виздоровіть, повернутися назад і віддати їм довг весь. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».